Великоберезнянщина – єдиний район Закарпаття, де проходить спільний кордон із Польщею. А Польща – єдина країна Євросоюзу з чотирьох, із якою Закарпаття постійного пункту пропуску немає. Такий ось парадокс. Зате є дні добросусідства чи святкування чергової річниці вступу Польщі до Євросоюзу, яке цьогоріч відбувалося в травні. І саме завдяки таким подіям, бодай тимчасово відкривається пішохідний перехід Лубня-Волосате. Аби перейти, слід усього лише мати біометричний паспорт або закордонний із шенгенською візою. Закарпатці подають документ і рукою до Європи. Дякую. Микола Данко почав мандрівку в Ужгороді. До переходу в Лубні добирався двома видами транспортних засобів – машиною та двоколісним. Планує кількагодинну подорож найближчими польськими селами. З Ужгорода приїхали на машині в Лубню, тут теща живе, і в бусіку привезли велосипеди, а вже з Лубні йдемо тут навколишні села подивитися про структуру, щось цікаве, щось нове побачити. Як люди там живуть, на тій стороні. Так, сьогодні вихідний, та вирішили прогулятися. Із такою ж метою перетинає українсько-польський кордон ще один Микола із Великоберезнянщини. Цікаво подивитися природу, людей, як там живуть, культуру їхню, інфраструктуру. Тобто я вперше сюди їду і сподіваюся, що не останній раз. Мені дуже цікаво побачити польську сторону. А яким чином добиралися до цього пункту пропуску? На велосипеді. Від свого рідного села аж сюди, сюди. Ну, трошки їхав на велосипеді, потім пішком котив велосипед. Дякую. А взагалі транспорт є з вашого села, щоб сюди добратися? Є транспорт. Ні, автобус не ходить спеціально, але якщо когось просити. Ну, спеціально маршрута нема. Волосянка, Лубня або там Великий Березний, Лубня. Такого сполучення нема офіційно. Пан Микола цілком підтримує ідею влаштування днів добросусідства. Насамперед, завдяки відкритим на той період кордонам. І бачить повноцінну картину перспектив, якщо пункт пропуску Лубня-Волосате діятиме постійно. Я би був дуже радий, якби Київ з Варшавою домовилися, щоб це було постійно, хоча б в літній сезон, починаючи із весни, закінчуючи осінню. Тому що питання туризму – то ще єдине, що можна розуміти для цих людей принести, щоб люди не залишали свої домівки і не виходили за кордон, залишали тут свої родини і трошки хоч якусь копійчину на туризмі могли заробити. Підкорюють двоколісні польські туристи. Обидва з однаковою метою та однаковим ім'ям – Томики. Їдемо собі на перейстя. Ми перетнули кордон, бо хотіли проїхатися Карпатськими горами. Ну а пізніше можемо знову тут побачитися. Проїдемо кілька сіл, а потім ними ж повертатимемося додому. Поки будемо милуватися чудовими місцинами вашого краю. Процедура перетину кордону не складна. Усе добре. Наразі враження позитивні. Побачимо, як буде далі. А поки все чудово. Приємні, милі й симпатичні тут люди. Теж є дуже добре. Мої враження теж чудові. Я сподіваюся, що кордон колись таки буде відкритим постійно. На Закарпатті буваю часто. Краєвиди тут неймовірні. Нещодавно відвідали Пікуй. Дуже сподобалося. А саме на цьому переході вперше. Перший раз. Ласкаво просимо, пані та панове. Доброго дня. Ми раді бачити вас на Закарпатті. Дні добросусідства на українсько-польському кордоні стали й таким собі осередком консолідації різних етносів Закарпаття. Ось перетинає кордон і представник найбільшої угорської національної меншини краю, заступник голови Товариства угорської культури Закарпаття Йосип Борто. Напередодні на території Польщі був на конференції, де йшлося про транскордонне співробітництво. Воно особливо актуальне стосовно Закарпаття і частини Польщі, де є 34 кілометри спільного кордону, але немає жодного контрольно-пропускного пункту. Проекти щодо відкриття постійного переходу Лубня-Волосате є. Утім, зараз усе залежить лише від домовленостей на рівні центральних влад Києва та Варшави. А можливості для постійного переходу цілком реальні. Треба просто побудувати відповідну інфраструктуру,
дорогу до цього пункту перетину і оформити юридично, а потім забезпечити функціонування. Як ми бачимо, що дуже багато тисяч людей є зібралися, і вони дуже раді, що зараз є можливість перетнути тут кордон. Цей перетин кордону буде дуже популярним. Приїхали і не тільки поляки, і не тільки українці. Тут є і румуни, тут є і угорці, тут є і німці, тут є і словаки. Тобто це буде такий транснаціональний перетин кордону. Ми сподіваємося, що через рік, через два ми вже тут можемо відкривати цей пункт. Ініціатива влаштування днів добросусідства спільна керівництва Закарпаття та Підкарпатського воєводства в Польщі. Таку ідею відновили лише торік, після 16-літньої перерви. Це дуже важлива ініціатива, яка має сприяти для туристичного руху. Для туристів, які відпочивають тепер в Бєщадах, це дуже важлива і атракційна можливість прийти тут на українську сторону. Перехід Лубня-Волосате за 2 роки відкритий уже втретє. Цього разу працював 3 дні. Спочатку активнішими були поляки, а потім естафету масштабності перейняли українці. Охочих перетнути кордон вистачало. В період проведення днів добросусідства 8 числа перетнуло державний кордон 250 чоловік. Вчора, тобто 9 числа, перетнуло 400 чоловік. І сьогодні, спочатку, тому що вихідний день, близько 500 як на в'їзд, так і на виїзд. Під час святкувань можна було й переглянути виставкові стенди з промоції туристичного потенціалу Закарпатської області, наприклад, Великоберезнянщини. Наша Березнянщина, вона взагалі туристичний край, і є що подивитися. Можливо, навіть в кожному селі є своя родзинка. Дні добросусідства – не лише показ туристичних родзинок, святкування та відкриті кордони. Місія такої ініціативи глобальніша. Сьогоднішній день буде дуже приємний, дуже багато людей, які зустрінуться, поспілкуються. Мета для всіх, які тут зустрінемося, це те, щоб доказати, що прикордонна співпраця і транскордонна співпраця має дуже величезне значення для розквіту, для процвітання наших держав і для зміцнення дружби наших народів. Ну а жителі Лубні мріють про відкриття кордону, бо це єдина можливість урятувати село від занепаду. Адже залишилися тут переважно пенсіонери. Серед сотні жителів лише 4 дітей шкільного віку, а дошкільнят немає зовсім. Відкриття кордону має дуже важливе значення для життя наших односельців. Адже це люди трудолюбиві, і вони заслуговують на краще життя. Якщо вже не ці люди, які похилого віку, то їхні нащадки. Дні добросусідства на українсько-польському кордоні об'єднали людей із 2 сусідніх країн, дозволили поспілкуватися, а головне – дали багатьом, особливо жителям Лубні, надію на порятунок. Насамперед, через розвиток туристично-рекреаційного потенціалу, а він у Закарпаття є.